Козачки, Анютине та Варенка – це села Козачківського старостинського округу. До старту реформи децентралізації були у складі сільської ради. У 2015 році ввійшли до Летичівської громади. Наше село було десь дотаційне на 60%. І дуже було важко вирішувати якісь проблеми, щоб щось зробити нове, щоб щось відкрити, щоб щось проремонтувати. Завжди не було нехватка коштів. Після об'єднання змінилося чимало. Села отримали більше коштів, а відповідно і більше можливостей. До прикладу, за час гуртування у Козачках протягнули 5 кілометрів водогону, облаштували свердловину. На прокладання питних мереж витратили майже 2,5 мільйони гривень. Таких грошей колишня сільська рада не мала, а ось у громаді фінансів більше, тож проблеми вирішувати легше. Село Козачка знаходиться в одній з найвищих точок Летичівського району. Виникла давно була проблема із водопостачанням. На протязі 16, 17, 18 і 20 років ми цю проблему вирішили. Тепер проблема з нестачею води виникла у Варенці. Село досить розкидане, тож про будівництво водогону не йдеться. А ось 2 свердловини таки облаштують. У планах і відновлення доріг. За 5 років капітальних ремонтів не було, тільки поточні. Щодо освітлення, над цим питанням у старостаті також не працювали. У нас ще старі дерев'яні опори, але от вже буквально на протязі цього останнього місяця опори почали міняти, десь поміняли порядку до 20 і мають замінювати всі опори, які вже в такому аварійному стані. Після заміни опор старостат розробить проєктно-кошторисну документацію на облаштування вуличного освітлення. Ще одна проблема округу – зайнятість. Через брак роботи молодь тікає з сіл. Аби зупинити потік, каже староста, потрібно створити робочі місця. Працювати над тим, щоб з'явилися якісь робочі місця. Чи це створення кооперативу якогось. Можна ті огірки і помідори, і не привозити з Китаю, з Алжиру, а можна вирощувати в себе. Створення робочого місця – першочергове завдання округу. Неважливо, де працюватимуть люди – у молочному, ягідному чи овочевому кооперативі. Головне, не будуть покидати домівки, а своєю працею розвивати рідне село. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини, Ті 8+.